Честь, сьогодні в нас буде одночасно і смішне, і дуже повчальне відео, тому що я поділюсь з вами тими історіями, які розповідали наші підписники про свої незручні ситуації в Польщі через якісь помилки в польській мові. Тому ми одночасно і вивчимо трохи нових слів, і зрозуміємо, які фрази коли можна вживати, а які коли ні. Тому, якщо хочете бути безпечні і не потрапляти в незручні ситуації, обов'язково дивіться відео до кінця. Ну, а ми починаємо. І так, ситуація перша. Я буду зачитувати вам історію, вона у вас також з'являтиметься на екрані, і далі будемо її розбирати, що ж пішло не так. Сказала в кав'ярні, що є вольний диван іншим відвідувачем, і в грудні, що то ялинка в нас занадто пишна, а не широка. З диваном. Вже, мені здається, в всіх підбірках слів, які плутають найчастіше, є цей диван. Диван в польській мові – це коврик. Відповідно, людина сказала, що є там десь вільний коврик, щоб в ресторані посидіти. Якщо ми говоримо про диван, тобто якесь ліжко, де можна посидіти, то буде канапа. І тепер з пишним хоїнком. Що тут не так? Польською мовою пишне – це смачний. Відповідно, пишна може бути колація, пишне обід, пишне дання. А ялинка може бути широка. А зараз малесенька рекламна пауза. Щоб не потрапляти в такі ситуації, почувати себе впевнено в Польщі, є вихід. Можна прийти до нас на навчання. Тому що наше навчання максимально відрізняється від всіх інших тим, що ми не йдемо по підручниках, ми не йдемо по стандартній схемі, ми взяли тільки всі основи польської мови, тільки найголовніше, і даємо вам це в нашому інтенсивному курсі. І кожного місяця ми запускаємо новий потік навчання. Перший тиждень – найнижчі ціни. От закінчується якраз оцей період найнижчих цін. І я ще так подумала, раз ви дивитесь наші відео на Ютубі, ви нам присвячуєте багато часу. І мені здається, це має з двох боків винагороджуватись. Ви даєте нам свою увагу, ми даємо вам щось додаткове. І тому для всіх, хто приходить до нас з відео з Ютуба, я створила промокод на 15% на всі наші курси. Відповідно, ви додатково можете ще скористатися промокодом. Всю інформацію ви знайдете в описі. Тому переходьте, запам'ятовуйте промокод, і ви можете його вписати при оплаті, тоді ціна зменшиться. Записуйтесь на курс, а вертаємося до наших незручних ситуацій. Йдемо далі, колейна історія. Зустрівся з польськими колегами, чоловіками, і коли прощався, ляпнув одному з них «Єстешме в зв'язку». Потім вони розповідали мені це, і другий колега потім, коли я пішов, пожартував «О, так шибко». Дивіться, є в нас в українській мові така фраза, як «на зв'язку». По-польську то не є то само, що «бить в зв'язку», тому що «бить в зв'язку» – це означає бути в стосунках романтичних. Єжелі я є з тим, наприклад, там, з Каролем, в зв'язку, це означає, що ми з ним зустрічаємось чи одружені, тобто ми пара. Відповідно до якихось своїх друзів, знайомих чоловіків, буде дивно казати, що «єстешме в зв'язку». Козаче, ти що, з дубу впав? Якщо ж ми все-таки хочемо сказати, то «будемо на зв'язку», по-польську то бжмі як «бить в контакті», то «бендеме в контакті». Так, або «одезвіще», «я там відізвусь», ми залишимось все-таки на зв'язку. Ідемо далі, колейний коментар, що є мій улюблений. Я запитав власницю квартири, чи можна рухати мебле. Що тут не так? Дивіться, в польській мові «рухач» і «рухаче» – це означає займатися сексом. Відповідно, в даному випадку ми не можемо рухати меблі. Ну, якби теоретично можемо, але краще не треба. Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком. Якщо ж ми говоримо про те, щоб рухати щось, предмети якісь, то використаємо дієслово «рушач». Можемо також підійти до когось і сказати «но рушче», «рушай ще трохи вінцей». І це буде означатися «тобі треба більше рухатися, давай, рухайся, роби щось». Але ні в якому разі, ну, принаймні, коли ви не маєте того на увазі, не казати
рухайще, рухамше і так далі. З цим словом будьте дуже обережні. В продовження цього коментаря люди все-таки запитали, чи можна було єднак рухати та мебле, і пані повідала, що прошу приносити, тільки не рухати. Так, тобто ви можете переносити їх, але всі зрозуміли, що. Хтось щось поняв? Не буду частіше говорити 18+ фрази, бо я не знаю, чи YouTube за таке не буде мене карати. Добре, ідемо далі, колейна ситуація. Я була на стажуванні в IT-компанії. Мені говорили, що треба зробити, то я відповіла: окей, розберуся. 10 програмістів на мене дивно дивилися і сміялись. А один з них все пояснив, і тепер ми разом. Окей, дуже гарна, мила історія. Що ж не так з цим словом «розберуся»? Розебратися – це польською «роздягнутися». А якщо ж ми хочемо сказати, що я розберуся з темою, я там впораюсь, то «огарнето» можна сказати, так? «Огарнуть» чи якийсь темат. Або теж можемо повідати «порадзе собі», так? «Порадзе собі з тим», «я впораюсь з цим», але не «розберуся». І остання історія на сьогодні, теж трошки 18+. Хотів поділитися семенами з сусідом, старшим дядькою, і сказав: «Мам, дуже нащення, хочеш?» І тут є зразу комент, що я колезі на роботі, старшій пані сказав, що на столі залишив, іди попробуй. І це ще цікавіше. Чому? Нащення в перекладі з польської мови – це сперма. А якщо ми хочемо сказати про насіння, то бендо нащона люб щемя, наприклад, льняне. Теж можемо повідати «жарна», «жарна сонечніка». І тут зверніть увагу, тому що різниця між словами не дуже велика, але в перекладі прям критична. Пишіть обов'язково в коментарях, чи були у вас якісь смішні схожі ситуації, коли ви плутали якесь слово і неправильно його вживали, і ставалася ось така ситуація. Буду дуже рада почитати. І також пам'ятайте про те, що в нас є Instagram, польський онлайн, можете підписатись на нього. Якщо вам подобаються такі розважальні трохи відео, трохи навчальні, обов'язково дайте про це знати в коментарях. Ставте лайки, це величезна для нас підтримка. Ще раз дуже дякую. Побачимось скоро в наступному відео. Життя вам мілого дня. Честь!